Зірка мимоволі, Франтішек Пушкар, пенсіонер, що живе в Боярці, це містечко під Києвом. Йому 84, і він робить годівнички з дерева з вирізбленими візерунками. По матеріал із ціпкочком та картатою торбою спеціально їздить на місцеву пилораму. І ось один із працівників цеху сфотографував чоловіка і написав про нього в чаті громади. Допис переглянули 1,5 мільйона люду. І тепер у дідуся замовлень на годівниці на місяці вперед. А ще черга журналістів, щоб зняти інтернет-зірку. Такого дзвінка ніде не купити і не знайти, бо це ручна робота і зроблена руками пана Франтішика. Він родом із Закарпаття, йому 84-й, і усе різьблене в квартирі – робота його рук. Я рисувати не знаю. Тільки я в голові що придумав, то ось цю люстру придумав і зробив за 2 місяці. Але в такому вправлявся, коли був молодший. Нині сил вистачає на менше, і це годівниці. Через них пан Франтішек кухню перетворив на майстерню. Його годівниці, як витвір мистецтва, кожен вигин різьбить ножем. Ну, я в основному ночі я роблю, тому що мені ніхто не мішає, жінка мені не мішає. У годівниць від пана Франтішика дно із сосни, стінки із тополі, а дашок пластиковий. Матеріал купує, за ним спеціально їздить на місцеву пилораму. Останній похід туди перевернув його життя. Пан Франтішик традиційно прийшов із ціпочком та картатою торбою за дощечками на пилораму. Що це на годівниці, вразило пана Олександра, який тут працює нещодавно. Попросився дідуся сфотографувати і розмістив допис про нього у чаті громади. Хотів, щоб просто мешканці Боярки, які проходять крізь дідуся, могли придбати собі, але не очікував, що так все. А сталося так, що допис переглянули 1,5 мільйона людей, поширили його 27 тисяч разів і посипалися численні замовлення як з України, так і за її межами. За кілька днів Олександр змушений був закрити доступ до коментарів, бо клієнтів для майстра уже назбиралося на місяці вперед. Дідусь – це не фабрика, яка може великі замовлення робити. Сусіди пана Франтішика зорганізувалися, стали допомагати його вироби пересилати поштою. А ті, хто придбав, стали писати слова вдячності. Велику подяку за працю передає й цілий дитячий садочок. Батьки тутешніх вихованців купили в чоловіка годівнички і ними прикрасили дерева. Своїх дітей у пана Франтішика немає. Та й взагалі жаліється, ніхто зі знайомих не хоче цього ремесла вчитися, бо робота копітка. За свою годівничку править до 200 гривень, але, каже, люди почасти дають і більше, а він і не відмовляється, бо вкладає у них останні сили та душу. Здоров'ячка вам, сили, щоб ми до вас ще так років через 10 приїхали, ще зняли шоу. А у нас на Гуцульщині кажуть, опять на всиханні. Це, каже, означає, що житиме щонайменше до 100 років. Бо ж є стимул, треба намайструвати годівнички усім тим, хто замовив їх через допис в інтернеті. Інна Боднар, Роман Сищенко, Спецкор, 2+2.